9 листопада своє професійне свято відзначають ті, хто постійно робить жителів Олександрії щасливішими, усміхненими та духовно багатими. Це працівники культури та майстри народного мистецтва. У залі Палацу культури Світлопільської зібралися представники музеїв, бібліотек, будинків культури, аби стати справжніми героями цього дня. Шановні працівники культури та майстри народного мистецтва, прийміть щирі вітання з нагоди професійного свята. Ми високо цінуємо ваш вагомий внесок у розвиток національної культури. Без вашого професіоналізму, креативності та ініціативності і творчої думки неможливі такі досягнення, які ми маємо на сьогодні. Наші колективи гідно представляють місто не тільки на міському рівні, а й на обласному та міжнародному. Бажаю міцного здоров'я, щастя, благополуччя, великих творчих успіхів і невичерпної наснаги. Нехай здійсняться всі ваші життєві та творчі плани, надії і мрії. Молода, талановита та креативна бібліотекарка Наталія Дмитрієва, на рахунку якої безліч ролей та костюмів, могла працювати у галузі медицини. Проте життя пов'язало саме з культурою. Так склалося, що потрапила в коледж культури, так закінчила і про це ще ні разу не пошкодувала, адже зуміла поєднати в своїй професії і своє хобі, і різноманітні захоплення. Це і бібліотечна справа, і робота з дітьми, і моє хобі, яким я займаюся в вільний час, це пошив різноманітних костюмів та одягу. І також маю честь сьогодні приймати участь в цьому заході, в святкуванні Дня працівника культури, навіть потрапила на нашу велику сцену. Виступи муніципального ансамблю «Мелодія» завжди із задоволенням чекають на будь-яких святах міста та району. Найприємніше у цій справі – це вдячність від глядачів. Мене з дитинства отец приучив до культури, він почав мене вчити на баяні, почав ноти, тобто ізучати. Ну, а потім як-то пішов в музикальну школу, понравилось. В общем, мне нравится в культуре то, что люди отзывчивые, культурные. Вот это самое главное. Потому что если вот ходишь по улице, смотришь, ну, такое. А вот в культуре ты приходишь и радуешься. На сцене выходишь, играешь, люди хлопают, аплодируют. Ты им даришь эмоции. Соответственно, ты получаешь кайф просто. Ну, вот все, что мне нравится. Досвідчена акторка Народного аматорського театру під керівництвом Юрія Збановського, неодноразова переможниця театральної весни Кіровоградщини у номінації «Краща жіноча роль» Тетяна Безсмольна зазначає, що культура стала сенсом її життя. Ще будучи в дитячому будинку, як кращу ученицю, мене направили в піонерський табір в Одесу «Молода гвардія». І вперше я побувала в театрі. На спектаклі «Щелкунчик». І наскільки це мене вразило, що я тоді сказала, що я буду на сцені. Кожному з вас, шановні працівники культури і майстри народного мистецтва, бажаю саме основне – міцного здоров'я і зросту професійного. Дай Боже, щоб ви були щасливі. Керівників гуртків, закладів культури, директорів та музичних керівників відзначили грамотами та подяками міської ради. Почесною грамотою нагородили Дмитра Кудрю, керівника гуртка «Художні різьблення». Продовжилось свято виступами вокальних та хореографічних колективів Палацу культури «Світлопільський».